Yes. We are entering into a serious learning, and I believe everyone is serious. Ми розпочинаємо серію занять. Серйозне заняття. Я вважаю, що вони є серйозними. So it is always good to download the audio files. Video files are always available on YouTube. І завжди корисно завантажити аудіофайли, і відеофайли завжди є доступними на платформі YouTube. You all might be thinking, not all, but a couple of people might be thinking that I criticize when you ask the question. Не всі з вас, але дехто може думати, що я критикую, коли ви задаєте питання. But when you ask the right question, you get the right answer. Але якщо ви задаєте правильне питання, тоді ви отримуєте вірну, правильну відповідь. And because of asking the right question, because you are contemplating and reflecting, and that helps you to change and evolve. І саме завдяки тому, що ви задаєте вірні питання, тому що ви розмірковуєте над своїми питаннями, це допомагає вам зростати і еволюціонувати. So when your mind, through the contemplation, reflection, after repeat listening, reaches to a state, there comes an inner change. Коли ваш розум досягає певного стану після розмірковування і запитання собі, які ви задаєте, тоді і відбувається зміна. So I don't want to name a person who has sent an email. It is so wonderful. I appreciate it. Я не хочу називати людину, яка відправила цей лист, але мені дуже приємно, це прекрасно. I will read the email without naming a person and find out why I am appreciating. Я зачитаю вам емейл листа, не називаючи людину, а ви знайдіть, відшукайте, чому я вдячний за цей лист. But I have a reaction, especially on my beloved. My mind can't accept his behavior sometimes. Але в мене є реакція, особливо на тих, кого я люблю. Мій розум іноді не може сприймати їхню поведінку. I am trying, glad that I can see those reactions. Я намагаюся і радий тому, що можу бачити ці реакції. You cannot recognize the reactions in your mind without contemplation and reflection. Ви не можете розпізнати реакції у своєму розумі без самодослідження і розмірковування. And then the person writes, I have to do something with that. I'm not asking you for advice or any special practice. І потім ця людина написала, що я повинна зробити щось з цим, і я не прошу вас певної практики або поради. Should I get annoyed? No. I appreciate because you are absorbing these principles into your intellect.
І мені дуже приємно, і я радий, що ви впитуєте ці принципи у своєму інтелектові, інтегруєте. Teachers of the Eastern wisdom wants to make you independent. Вчителі східної мудрості хочуть зробити вас незалежними. I'm repeating again. I'm not asking you for advice or any special practice. I hear all the ways how to fix my mind during your lectures. Гуруджі повторює, я не прошу вас ніякої певної практики, спеціальної практики або поради, тому що я чую усі способи і виходи знаходжу у ваших лекціях. It will happen. You are following the right path. Це трапиться, тому що ви йдете правильним шляхом. And then the person writes, just wanted to admit that I have reactions and I'm very upset about it. І потім ця людина пише, просто хотів або хотіла зазначити, що в мене є реакції, і я це помічаю. Did you understand? This is the way a person becomes a seeker. Чи ви зрозуміли, таким чином людина стає шукачем, сікером? You have every right to ask a question, but question should be right. У вас є право задавати питання, але питання має бути вірним. And it can only happen when you do the repeat listening, you sit calmly, you contemplate and reflect. І це може статися тільки в тому випадку, коли ви постійно слухаєте, повторюєте лекції, ви після того, як прослухали знову лекцію, сідаєте і розмірковуєте над тим, що сказано. Why it does not happen? Mind is like a monkey. Але чому це не стається? Тому що розум як мавпеня. We have an untrained mind. We have to train it following the principles of Eastern wisdom. У нас не підготовлений, не натренований розум, і нам треба його підготувати згідно принципам східної мудрості. We have a mind like a sheep that follows the practices blindly. І у нас є розум, як у вівці, що слідує за практиками сліпо. That is why you cannot think the way this person thinks. Саме тому ви не можете думати таким чином, як думає ця особистість. I heard and I read somewhere, breath awareness is what the mindfulness is. I never inquire. I don't ask the question why, how. Я десь там прочитав або почув, що медитація – це все одно, що усвідомлене дихання, або усвідомлене дихання – це і є медитація, але я ніколи не запитую, я не досліджую далі. Critical questioning is required to reach to the state of awakening and realization. Критичні запитання, постановка критичних питань необхідне для того, аби досягнути мети. We think in delusion and illusion. Ми думаємо в ілюзіях. I have a reaction, but I don't recognize it. I don't accept it. When I accept the reaction, then I can take the next step. У мене є реакція, але я її не розпізнаю, я не впізнаю і не приймаю цю реакцію. Тільки коли я приймаю цю реакцію, тоді
я можу взяти наступний крок. Because we have an untrained mind. Тому що у нас не підготовлений розум. And that is why the masters have introduced these principles and concepts to help your mind, to train it, to educate it, so that we can reach to that state. І саме тому майстри представляють і пропонують ці принципи і ці методи для того, аби допомогти вашому розумові, натренувати ваш розум, підготувати його і зрозуміти. And because of the untrained mind, we have accumulated impurities and negative tendencies from the past life and our actions. І саме через непідготовлений, нетренований розум ми акумулюємо, ми збираємо, ми накопичуємо забруднення, які тягнуться з минулих дій, минулого життя, і минулі враження збираємо. So those tendencies and the impurities are not known to the conscious mind. Ці тенденції і забруднення, вони невідомі цьому свідомому розуму. They are not known to the conscious mind. And I said something, you reacted, you stopped attending the session, and that is what the impurities of the mind are. Вони невідомі, свідомий розум їх не розпізнає. Я, наприклад, щось сказав, ви зреагували, перестали відвідувати сесію і не розумієте, не бачите реакції. Can you tell me just in the future when you will be angry over me? When you will be upset with me? Чи можете ви мені повідомити, коли в майбутньому ви на мене розсердитесь або засмутитесь через мене? I don't know it. Why I don't know it? Because they are not living at the conscious level. They are living at the subconscious level. That is why I have a reaction, I have an anxiety, I have an anger, I have the duality, I have a reaction. Я цього не знаю. Я цього не знаю, тому що вони не знаходяться, ці реакції на свідомому рівні розуму. Вони знаходяться у підсвідомості. Я не знаю, коли наступний раз я розізлюся, я не знаю, коли наступний раз у мене буде реакція. And when you don't follow the time-tested methods developed by our great masters, whether it's the Buddha or Krishna or many other masters, we are not going to reach anywhere. І якщо ви не слідуєте за перевіреними часом, розробленими методами, створеними методами нашими майстрами, неважливо, який саме цей майстер, чи Будда, чи Кришна, якщо ви їм не слідуєте, то нічого не відбудеться. We take these practices and principles so lightly. Why we take it lightly? Because mind is untrained. Mind does not want to follow. Ми дуже легко приймаємо ці всі практики і принципи несерйозно. Чому? Тому що розум не хоче, тому що розум не тренований, він не може слідувати ним. Why it does not want to follow? The same answer. Because below the conscious level, we have millions and trillions of impressions that causes the reaction. When I don't want to react, it causes the anger, it causes the frustration. So that is why the master says, we have to work on the purity of the mind. Чому ми не хочемо слідувати? Тому що за рівнем, там, де знаходиться несвідоме, у підсвідомості в нас зібрано безліч забруднень, реакцій і вражень, і вони нам якраз заважають
слідувати. Якщо, наприклад, я стримую, не хочу реагувати, тоді це перетворюється у злість або фрустрацію і виходить з підсвідомості. Are you understanding? Чи Say це yes. зрозуміло? Кажіть так. Even if you don't understand, say yes. Навіть якщо ви не розумієте, кажіть так. Because you have enough time. You can repeat listening. Тому що у вас є достатньо часу, ви можете повторювати слухання, переслуховувати. So every master, directly or indirectly, asks us to follow the conventional methods to purify the mind. Отож, кожен майстер напряму або непрямо просить нас слідувати традиційним методам очищення розуму. And if your mind is still not trained, you will take these practices just casually and you will not follow it. І якщо ваш розум все ще не підготовлений, ви будете приймати ці практики дуже легко, несерйозно і як в результаті не слідувати ним. What will be the result then? І який тоді буде результат? You know it. Ви знаєте. So that is why there are conventional methods for purification of the mind I have collected from at least 5 or 6 masters. Отож, існують традиційні методи очищення розуму, які я зібрав приблизно від 5-6 майстрів. And all these conventional methods helps us to purify the mind, minimize our ego, and stop our reactions. І всі ці методи, традиційні методи, допомагають нам очистити розум, змінімізувати его і зупинити реакції. And these practices are called, there are different conventional practices. One practice is known as the yajna, or translation is sacrifice. І вони названі, в них є назви, в них є багато традиційних назв. Одна із них – це ягна, або перекладається як віддавати. I'll explain in detail, but just remember these names. Жертвування або пожертвування, ми можемо казати, що воно так перекладається. Ми пізніше розглянемо детальніше. So in yajna, we sacrifice selfishness and narrow-mindedness. У цій практиці ми приносимо в жертву, якщо так можна сказати, свою егоїстичність, егоїзм або і вузьке мислення. So majority of the master recommend sacrifice. I will also explain you from the teachings of the Buddhism, also teachings from the different masters. Отже, багато майстрів називають це і рекомендують якраз пожертвування. Гуруджі нам назве від різних майстрів різні приклади. Second practice is known as the dana, means giving charity. Друга практика називається дана, означає давати пожертвування, але вже як не жертвувати, а благочинність, благодійність. Is your mind thinking about money? Чи ви думаєте зараз про гроші? Wrong. Неправильно. You have a physical charity, you have a mental charity, you have an emotional charity, you have a charity of the knowledge. What I'm giving you with an intention, let this knowledge go to everyone. That is also a charity.
У вас може бути, ви можете приймати участь у цих пожертвуваннях як фізично, у вас є фізичний аспект, емоційний, інтелектуальний і знання. Отак як Гуруджі ділиться з нами знаннями, це є ця практика віддачі, благодійності, благочинності. So what is briefly I'm talking, and then we will talk in detail each and every concept. Зараз я коротко це описую, але потім ми поговоримо в деталях кожен принцип. Why charity? Because it fills my mind with the joy that I'm offering something which I have to the others. Чому благодійність, благочинність? Тому що це наповнює мій розум радістю через те, що я даю щось, що я маю, я ділюся цим з іншими. Your honey is reacting, angry, and you offer the kindness and the love. That is also charity. Ваш коханий реагує, він сердиться, сердитий, а ви пропонуєте, або кохана, а ви пропонуєте їй або йому любов, мир і ніжність, і це теж є видом пожертвування або благочинності. Then the third collection is tapa, austerity, penance. Потім третє – це тапа, означає стриманість або утримання. You are thinking austerity means going to the Himalayas at the peak, and in the winter, there you stand on one foot. No, that is wrong approach. Ви думаєте, що витримка – це піти зимою в Гімалаї на саму вершину, забратися і стояти там на одній нозі. Це неправильний підхід. You can do the fasting, that also comes under penance. You can also remain silent when someone is reacting. That is also penance. Ви можете, наприклад, постити або голодати, це рахується, або ви можете, наприклад, залишатися в мовчанні, мовчати, коли хтось реагує, залишатися стриманим. There is the joy of attachment. Do you understand what I'm saying? Тут у нас є радість прив'язки. I look at the food that I like, and there is a joy of attachment. Я дивлюся на їжу, яка мені подобається, і тут в цьому є радість від прив'язки, асоціювання себе з цією їжею. So when I withdraw my mind from that joy of attachment, that is also the austerity and penance. І коли я відвожу свій розум від цієї радості, прив'язки, приналежності, це також є витримка і утримання. So yajna, the sacrifice first, then the charity is the second, tapa is the third, and the fourth one is the japa. Отож, перша – це ягна, це в нас віддача або пожертва, дана, друге – це пожертвування і благочинність, третя – тапа і четверта – джапа. So japa means that you pick up any mantra that you like, it doesn't make any difference, but you remember that japa mentally and emotionally during the day at different times. Джапа означає, що ви обираєте собі мантру, неважливо яку, яка вам подобається, і ви повторюєте, ви пам'ятаєте її емоційно, інтелектуально, повторюєте це протягом дня. I'm just briefly explaining, then I will go in detail. I will explain you at the physical level, mental level, emotional level, spiritual level.
Я просто коротко зараз описую, я потім піду в деталях, поясню, як це на фізичному, ментальному, духовному рівнях відбувається. What is your mental state when you go to a bar or when you go to a church? Який у вас ментальний стан, коли ви йдете у бар або коли ви йдете до церкви? When you watch a porn movie or when you watch a history of Jesus? Коли ви дивитеся порнофільми, чи коли ви дивитеся історичні фільми про Ісуса? When your mind is beset with a fear or when your mind is guided by sharing the peace and the joy with others? Коли ваш розум оточений страхом, чи коли ваш розум налаштований таким чином, щоб ділитися радістю і миром з іншими? So it means outer physical surrounding places have a tremendous influence on our mind. Це означає, що зовнішнє фізичне оточення має величезний вплив на наш розум. So that aspect of purification of the mind is known as pilgrimage. We will talk in detail. Цей аспект очищення розуму називається пілігримством, і ми проговоримо про це пізніше в деталях. Now, I'm not a spiritual person. I'm not a religious person. So I don't go to church or I don't go to the Buddhist place of worship. You are a great guy. От, наприклад, я не релігійна особистість, і я не ходжу до церкви або не ходжу в місця, де люди моляться або поклоняються. Ну і добре. You don't want to go anywhere, don't go anywhere. But find a small place in your house where you see that I'm visiting mentally and emotionally that place so that I can succeed in meditation. Ви не хочете нікуди йти, не йдіть нікуди. Знайдіть місце, простір у себе вдома, де ви будете звертатися і ментально відправлятися у місце молитви, щоб ви змогли досягнути успіху в медитації. We have to purify the mind by physical means, by mental means, by emotional means. Ми повинні очистити розум і на фізичному рівні, і на емоційному, і на інтелектуальному. The untrained mind is not aware of what it means by being a religious and a spiritual person. We just reject. Непідготовлений розум не розуміє, що таке бути релігійним або духовним. Ми просто це зразу заперечуємо, відштовхуємо. I understand. Чи вам це зрозуміло? You love someone very much. And every time you mentally and mentally you say that I love you. Will it have any effect? Unless you offer some kind of a gift to show your love physically. Ви любите когось емоційно, ментально, і ви говорите «я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе». Але якщо ви просто будете говорити до тих пір, поки ви фізично не проявите цю любов, не запропонуєте якийсь подарунок фізично проявлений, чи буде це рахуватися, впливати, мати якийсь ефект? That is why we offer exchange the gift.
Саме тому ми і обмінюємось подарунками. But here, what we say when you are visiting these places of worship, I'm offering my love to you because you have given me so much. Але тут, коли ми відвідуємо ці місця молитви, ми кажемо, що я пропоную свою любов до тебе, тому що ти мені дав так багато. It doesn't matter who is your ideal. І не важливо, хто ваш ідол. Then there is another austerity or another conventional method of purification is vairagya, the state of dispassion in the mind. Є ще один метод очищення розуму, традиційний метод, це безпристрасність розуму. Every conventional method has 3 levels: physical, mental, and the spiritual level. Кожен традиційний метод має 3 рівні: фізичний, ментальний і духовний рівень. I buy a gift for you and I say, here is the gift for you. Take it, use it. Я купую вам подарунок і кажу, оце ось подарунок тобі, давай, бери. What you will say? Що ви скажете? Keep your gift with yourself. I don't want. So you see the mental level? Ви скажете, тримай свій подарунок у себе, я не хочу. Оце є ментальний рівень. And the other hand, now Christmas is coming, I have to give gift, and my mind is thinking desperately, it is reacting inside, even though I give the gift, it will not have any effect. І ще такий варіант, наприклад, іде Різдво, і мені треба подарувати подарунок, і я його дарую, але мій розум всередині все одно має реакції, і все одно я стурбований, то цей подарунок не буде мати ніякого результату, ефекту. Meditation means I'm offering a gift to the highest existence or the God. And we get upset doing the meditation. What kind of a meditation we are doing? Медитація означає, що я пропоную подарунок в найвищому буттю або Господу, а ми засмучуємося в процесі медитації. Що це в нас тоді за медитація така? So when we talk of the yajna, the first conventional method of purification at the physical level, we perform some kind of rituals. But we are not going there. We will focus more on the mental and the emotional level. Коли ми говоримо про перший традиційний метод очищення розуму, то ми робимо ягна, ми робимо різноманітні ритуали на фізичні ритуали, але ми туди не будемо з вами звертатися і йти, ми більше сконцентруємося на ментальних методах і засобах. So at the mental level, when we perform the yajna or sacrifice, it means I let go of my selfishness and attachment. На ментальному рівні, коли ми робимо цю практику жертвопринесення, пожертви, це означає, що я приношу в жертву свої прив'язки і свою егоїстичність. And at the spiritual level, this yajna means that I surrender, I offer my ego. I keep aside my ego from my life. А на духовному рівні це означає, як я тримаю своє его подалі від себе, від свого життя, якби я здаюся, я віддаю своє его.
What about the charity? Physical charity we already know. Що на рахунок благочинності, благодійності, благодійність, як вона проявляється в фізичному світі, ми знаємо. Donating money and the food and other stuff, which is purely at the physical level. Коли ми донатимо гроші, їжу і будь-які інші речі, це чисто фізичний рівень. But if your mind, while offering the food and the money to someone else, if your mind does not offer the charity at the physical level, thinking that this belongs to the existence and it is going to the existence, it belongs to the God and it is going to the God, then only the charity has an impact. Otherwise, there is no impact. А якщо ваш розум в цей момент, коли ви на фізичному рівні щось пропонуєте, донатите, якщо він не слідує цій думці, не відчуваєте ви всередині, що це, що я віддаю, воно прийшло із Всесвіту, і у Всесвіт повертається, воно прийшло із світу і належить світові, якщо ви не маєте цього ментального стану всередині себе, віддачі, тоді цей фізичний акт там, донату нічого не значить. So what happens at the spiritual level when you offer the charity? Що відбувається на духовному рівні, коли ви пропонуєте благодійність? Mentally, you have understood the charity means that I did not bring any money at the time of my birth. Money was earned from the world, and the world belongs to the existence. And at the time of the giving the charity, if I have that understanding, what is that understanding? That it has come from the existence and it is going to the same existence. То що у вас має відбуватися на ментальному рівні? Ви ж не думаєте собі, що ви ж не прийшли в цей світ з грошима, ви ж не принесли якусь суму грошей, народившися. Тобто ми народжуємося, і гроші належать світові. Отже, вони прийшли із світу, а світ належить існуванню. І отже, вони прийшли із світу і в світ повертаються. So your mind moves at the spiritual level, what it means. Отож, ваш розум рухається в духовному напрямку. Що це означає? So existence is at the center in your mind, while giving and receiving, your mind transforms that all is one. Your mind expands and that purifies the mind. Тобто на ментальному рівні у вас є центром всього це існування, а ваш розум пророблює цю трансформацію, він трансформує як усе в одне єдине, що кожен окремо це насправді одне ціле. Отака трансформація відбувається. We are just understanding briefly and then we will understand practically how to apply these principles in our daily life. Ми коротко зараз це зрозуміємо, а потім будемо говорити в деталях, як практично застосовувати ці принципи в житті щоденному. Always remember, you are not doing any favor to anyone while performing these conventional methods of purification. You are doing for only purification of the mind so that you can succeed in meditation, which results into awakening. Завжди пам'ятайте, що ви не робите ніяку послугу нікому, слідуючи цим принципам очищення розуму. Ви робите це тільки для власного очищення розуму, для того, щоб ви могли мати успіх в медитації і рухатися далі. Third, I talked about penance, austerity. Третє, я говорив про утримання, про витримку. So normal physical level of austerity is that you are doing a fasting, you are sitting in a particular asana without any, even if there is a discomfort and you hold on to it.
На фізичному рівні це утримання, наприклад, під час посту відбувається, або голодання, або ви вибираєте асану і знаходитеся в позиції, не змінюючи, тримаєте позицію навіть через дискомфорт. Think what happens at the mental level. It develops your willpower. Подумайте, що відбувається на ментальному рівні. Там на ментальному рівні розвивається ваша сила волі. And because every time you sit, you find the discomfort, unease in the body, and you continue sitting, it means you are performing the tapa and the austerity. So at the mental level, it develops your willpower. And what happens at the spiritual level? Your tendencies, past impressions, which is failing you to sit in a particular posture, ultimately, they are gone, they are dissolved. That is the secret of tapa. І от коли ви на фізичному рівні утримуєте одну позу, тобто не міняєте її, навіть не зважаючи на дискомфорт, на ментальному рівні у вас відбувається зростання сили волі, а на духовному рівні, завдяки цьому утриманню і витримці, ви отримуєте ваші минулі враження, які збиралися, які вас заставляли міняти, наприклад, позу, вони зникають, розчиняються. Can you think of the tapa when you're living in a relationship and your honey says something and you react? Now you have chosen not to react, but to move with an affection. You are developing the willpower. You are dissolving your past karma. Чи можете ви подумати, наприклад, про тапу, коли ви знаходитесь у стосунках і ваш партнер або партнерка якось на вас реагують або діють, а ви вибираєте не реагувати. І вибираючи не реагувати, а рухатися із ніжністю по відношенню до партнера в такому випадку, і буде допомагати вам прибирати ваші минулі враження, паттерни. So you are practicing internally that emotionally and mentally you will not be reacting and not affected 1 time, 2 times, 10 times. After 10th time, the other guy has to recognize and realize your state of calm and peace. And they are bound to change. Ви всередині себе робите цю зміну, ви вирішуєте не реагувати, і це відбувається всередині вас. Ви залишаєтеся спокійними, і перший раз, другий, третій, п'ятий, десятий, і людина, потім ваш партнер, партнерка розуміють, що ви не реагуєте, що ви змінилися, і тоді їм доводиться, вони вже змушені мінятися. Are you understanding? Conventional methods for the purification of the mind. Чи ви розумієте традиційні методи для очищення розуму? Then we discussed about japa. Потім ми говорили про джапа. Japa means a repetition of a particular mantra. Джапа означає повторення певної мантри. Pick up Om Namo Buddhaya Namo, Om Namo Shivaya. Any mantra will do. Виберіть будь-яку мантру, будь-яка мантра вам підійде. One woman sent me a mail and asking me that which is the most powerful mantra. I said, how powerful you are. Одна пані відправила мені емейл із запитанням, яка із мантр найбільш сильна мантра, на що я її запитав, наскільки вона є сильною. What a crazy question. Which is the most powerful mantra? All the mantras are written on the Google. So Google is most powerful? Що це за таке дурне питання, яка найбільш сильна мантра? Ну, всі мантри написані в Гуглі, так що тепер Google у нас найбільш впливовий і сильний? This is a critical questioning. That is how you train your mind.
Це є критичне запитання. Таким чином, ставлячи такі питання, ви тренуєте свій розум. You are living in a conscious entity. You make any mantra powerful. Ви є живою свідомістю. Ви робите будь-яку мантру, кожну мантру сильною. How first at the physical level you resolve that from this new year is coming, from new year I will ask you a particular mantra and then I will start chanting it loudly every day for 15 minutes. Наприклад, на фізичному рівні з цього нового року ви обираєте конкретну мантру і починаєте її кожен день наспівувати по 15 хвилин. And then I will repeat that mantra mentally during the day. А потім я буду цю мантру повторювати про себе в голові під час дня. Because of the past impression, your mind is thinking about your honey or some friend, about the reaction, and instead of a reaction, now you are chanting the mantra, you are changing your mind. Ваш розум через певні минулі враження і реакції зараз думає про вашого коханого або кохану, або про подругу чи друга, а ви починаєте проспівувати мантру, і тим самим прибираєте будь-які реакції і змінюєте свій розум. Do you still remember I gave you one step of the practice, and I said that, say for example, I knock the door of your house, you open the door and you say who you are, and I say Om Shanti. What you do, Om Shanti. From where you have come, Om Shanti. So what happens to the mind? The mind stops reacting. Пам'ятаєте, коли я вам наводив цей приклад, якщо, наприклад, скажімо, я прийду до вас додому, постукаю в двері, ви відкриєте двері, запитаєте мене, хто я вам скажу Ом Шанті, звідки я прибув, а я відповім Ом Шанті, і на кожне питання я буду відповідати Ом Шанті. Що потім зробиться? Розум перестане реагувати. We are super intelligent, we don't like to follow this. Але ми суперінтелектуальні, розумні, ми не хочемо цим правилам слідувати. And then what happens? Then what happens at the spiritual level? So in that mantra, the very essence of the mantra connects you at the spiritual consciousness. Що тоді відбувається на духовному рівні? В цій мантрі її суть, її ядро, воно вас з'єднує із духовною свідомістю. The next one we talked about pilgrimage. І наступне ми говорили про пілігримництво. Remember this, these are all used for purification of the mind. They are conventional methods. Пам'ятайте, ці всі методи є традиційними методами, що використовуються для очищення розуму. I'm not teaching you any religion or any cult or dogma and belief. І я не вчу вас ніякій релігії, віруванню, культу, догмам. I knew when I was in New Jersey and one priest asked me that, can you come to Methodist Church? I said, yes, I'll come. Коли я був у Нью-Джерсі, один із священнослужителів запитав мене, чи я можу прийти до методистів у церкву. It was a beautiful place and I saw the Jesus on the wall. It's such a beautiful picture and my mind was absorbed into that. And the priest was asking, what happened to you? Do you love it, Jesus? I said, yes. Це було дуже прекрасне місце, там була великий образ Христа і дуже красивий образ. Я задивився, мій розум
прям вбирав цей образ, і священик запитав мене, що з тобою трапилося, чи ти любиш Христа, і я відповів так. But internally I saw my master appeared in that form. Але всередині, внутрішньо, я бачив, що мій майстер увібрався в тій формі, з'явився в тій формі. So any picture, any image, any idol, any place of a bar and a place of a church, it has a difference. It gives you a different sense of mental and emotional state. Тож будь-який ідол, будь-яке місце, будь-яка картинка має ефект, впливає, має різниця між баром і церквою є, тому що воно залишає вам різне враження. What is the impurity of the mind? Narrow-mindedness. What happens when you are visiting these places? Your narrow-mindedness drops. Який ще одне із забруднень розуму, це є, коли ми вузько мислимо і звужене мислення, коли ми відвідуємо такі місця, то наше мислення, це вузьке, воно зникає. Pleasure of indulgence, visiting the bar. Mind going inward when you visit these places. Where is going mind? I'm sorry, I haven't heard the word. The pleasure of indulgence when you go to the bar, that is another place of worship for those people who love to enjoy drinks. And then you visited those places of worship, any place of worship, it helps you move your mind within. Наприклад, люди, які отримують задоволення від того, коли п'ють, від того, коли відвідують бари, це теж таке місце, вони там ніби поклоняються, так, тому що це дає їм, допомагає їм звернути розум таким чином всередину. І коли ми приходимо у такі місця, як церква, наприклад, це також допомагає нам звернути розум усередину. We are living in the world outside, you know. We have to encounter different situations and different events all throughout our life. So we have to change our mindset by these conventional methods. Ми живемо у зовнішньому світі і натрапляємо на різні ситуації, і нам треба проживати крізь різні ситуації і місця, і тому нам треба змінити це внутрішнє ставлення, змінити розум зсередини. Are you understanding? So every activity done outside has a mental and a spiritual significance. Кожна діяльність, зроблена, вчинена в зовнішньому світі, вона має ментальне і духовне значення. And then we have small vows, small promises that we should make to ourselves. That is another conventional method for purification of the mind. І також у нас є маленькі клятви, маленькі зобов'язання перед собою, які ми робимо як спосіб очищення, як традиційний спосіб очищення розуму. I reacted to someone, and the next moment I recognize it and I say, no, I will offer that person love, kindness. I will seek forgiveness. Whether one is right or not, it doesn't make any difference. Наприклад, я зреагував на когось, і я подумаю, що ні, я запропоную цій людині
любов, мир, спокій, пробачення, і я буду шукати цього, незалежно від того, хто правий, а хто винуватий чи ні. Why? My goal is purification of the mind. Чому? Тому що моя мета – це очищення розуму. I'm not a judge to think who is right and wrong. І я не збираюся думати, хто правий, а хто не правий. I wish two people will come together after listening this. І я бажаю, щоб двоє людей зійшлися, повернулися один до одного після прослуховування цього. And if they don't come together, they are the craziest people. They don't want to learn anything. І якщо вони не повернуться один до одного, то вони найбожевільніші люди, які не хочуть знати нічого. I just briefly explained these conventional methods, and gradually we will pick up one of the method. We will go into detail. We will see how we can apply in our daily life. And if you apply in your daily life, will be a purification of the mind. And at the same time, you'll find relaxed and calm lifestyle. Я зараз просто коротко розповідаю про ці методи, але потім ми візьмемо кожен метод окремо і розберемо, як ми можемо застосовувати цей метод у щоденному житті, і ви будете почуватися спокійно і розслаблено, і таким чином буде змінюватися життя. You are too far from me. When Sasha came to India, the first thing I invited everyone, the entire group, and they cooked the food, they served the food, and we had an atmosphere of that calmness and the peace. Ви дуже далеко від мене. Якось Олександр приїжджав до мене в Індію, і я казав йому: запрошуй усіх, запрошуй усю групу. І ми готували їжу, і в нас була спокійна, ми сідали разом, і в нас була спокійна атмосфера у мирі. That is a part of purification also. І це також частина очищення. I invite each and everyone twice a year here also. And we cook all kinds of the food, and we enjoy offering them. Запрошуйте усіх і кожного 2 рази на рік, тут також, і готуйте різні види їжі і насолоджуйтесь ними. It appears a very small act, but it helps you to dissolve your ego. Це з'являється, воно як дуже маленька дія, але допомагає вам відпустити его. And we always make it sure that we offer, if I eat only 2 kinds of food, I must offer 3 or 4 kinds of food to the people. І ми також завжди маємо переконатися в тому, якщо я, наприклад, їм тільки 2 види їжі, то я повинен запропонувати 3 або 4 людям варіанти. I'm living a professional and a family life, but I have to follow these traditional values. Я живу сімейне життя і професійне життя, але я повинен слідувати цим традиційним цінностям. I have to give back something mentally, emotionally, physically to the society, so that self-limited ego starts dissolving. And that will take care of you. You become fearless, you become calm, you become relaxed, you become happy. Я повинен щось віддати ментально
фізично до соціуму іншим, тому що це допомагає тоді відпустити таке моє особисто сконцентроване на собі его і допомагає розслабитися і почуватися добре, тому що це потім піклується про тебе, коли ти віддаєш. Will you believe that I joined a police academy? There is a safety training. It was 6 months of training. How can a spiritual person can join the training? No, I have to give back to the society. Чи ви повірите, що я приєднався до поліцейської академії, організації, щоб пройти тренінг по безпеці, тому що мені треба віддавати, повертати в соціум. You are a monk, you need not to do anything. You are living a family, professional, social life. You have to do all these things in order to keep your mind pure. Якщо ви монах, то вам не треба робити нічого. Але якщо ви продовжуєте жити професійне і сімейне життя, вам потрібно робити всі ці методи, щоб утримувати розум в чистоті. Next week we will understand there are two kinds of a lifestyle. If you are initiated into a monkhood, you become a monk, you are not required to follow these conventional methods. But do you have that will? Наступного тижня ми поговоримо про два способи життя. Якщо ви ініційовані в монахи, то вам не треба слідувати за всіма цими традиційними методами. Але чи у вас є достатня сила волі пройти ініціацію в монахи? And if you don't, you are not a monk, you are not initiated into a monkhood, then I have to live a family, professional life, and still I can become the highest level of a spiritual person. І якщо ви не подалися, не пішли в монахи, не ініціювалися, ви все ще живете професійним і сімейним життям, ви все ще можете, використовуючи ці традиційні методи, стати високодуховною, духовно розвиненою людиною. We'll talk about these two lifestyles next week. Thank you very much. Ми поговоримо наступного тижня. Дуже дякую за те, що приєдналися. Thank you.